Артефакти з поля бою перетворюють на подарунки. Волонтери громадської організації «Промінь ІФ» створюють сувеніри зі зброї, гільз та навіть квітів, які ростуть у зоні бойових дій. Їх дарують друзям, які допомагають придбати необхідне воїнам або продають, а виручені кошти спрямовують на підтримку військових. З 2014 року, коли росіяни напали на Україну, ми в червні місяці вже були на сході і познайомилися, подружилися з багатьма людьми. Ну і так траплялося, що якісь речі нам попадалися, щось ми робили. Дуже багато розбитої зброї, дуже багато залишків від ракет, дуже багато якихось російських речей, шлеми, броники, каски, аптечки, сухпайки, все, що завгодно, шеврони. І ці речі ми до цього часу дарували нашим друзям, що і будемо продовжувати. Серед волонтерів митців немає. Над кожним сувеніром працюють разом. До прикладу, цей виріб, розповідає Дмитро Банах, створили ще у 2015-му і залишили собі на пам'ять. Він зроблений з автомобільних свічок, дротів, якихось пластинок. Ну, отак хтось зробив. Я вже навіть не пам'ятаю, хто. Ні, я підозрюю, хто це зробив, але я зараз сказати, що це зробив конкретно певний чоловік, не пам'ятаю. А ось цей автомат, залитий у смолу у вигляді карти України, виготовили нещодавно. Пошкоджену зброю знайшли на російських позиціях. Ідея карти України виникла, по-перше, в залежності від розміру, бо він достатньо великий. Ну, і там бачите, де Крим, ми вирішили кульками написати ЗСУ, через те, що вважаємо, що Крим рано чи пізно буде звільнений Збройними силами України. Ось, а тут ще є три вражаючих елементи з російського смерчу. Ось, і це фактично елементи з нашого другого дня народження, бо в одній із поїздок нам трошки розбило наші транспортні засоби, правда, всі залишилися живі. От і ми вирішили їх теж туди заляти як пам'ять. Ще один сувенір – це троянда з Бахмута. Ми вирішили одну з троянд зрізати і зробити її вічною. Ось, це розбита кулька теж з Бахмута, правда, вона була розбита не так красиво, ми трошки її дорозбили. Ну і наш друг, в кого виникла ця ідея, сказав, що це символізує життя, що не дивлячись на війну, на усі негаразди, які відбуваються, не дивлячись на смерть, життя проростає. Ну, так воно виглядає, що троянда проростає з розбитого заліза. Волонтер організації Дмитро Банах розповідає, наразі воїни найбільше потребують автівок. Зараз ми придбали транспортний засіб, це великий автобус на 20 чоловік, це для зенітників, які тримають, для хлопців, які тримають там на небо, які борються з російськими ракетами. От і ми зараз його вже завтра туди будемо відганяти. Окрім того, військовим потрібні дрони, теплий одяг і навіть продукти харчування. Ці запити волонтери організації «Промінь ІФ» намагаються закривати у найкоротші терміни. Юлія Торконяк, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «Раї».